За інформацією і від лісників, від звонили нам із управління, потім ми вже передочинали управління, що призначили нового керівника цього підприємства. Нам чітко не дали ні погодження районної державної адміністрації, ми його не бачили в кулуарах, якось воно вирішувалося, хоча я думав, що таке бюджетонаповнююче підприємство, як цей лісгос, мали б конкретно вирішувати і інформувати і районну раду, депутатський корпус, що дійсно таке є. Я думаю, що немає бути таємницею і не за те, що люди боролися, де ще півроку на Майдані умирали, за те, щоб якось кулуарно собі самі вже туди призначити кого кого хотів у такої великої підприємства. Я розумію вас. І після того, коли я був у вас в Віршаві, хто мене пам'ятає, я був особисто в Києві в Черняковому кабінеті, я йому розписав усю ситуацію, я йому передав копію вашого звернення про недовіру голові у підтримку Ніднея. Добре, ми будемо рішати. Ну, рішили. Я вас єдине прошу, всі ми, є адміністрація, працівники сьогоднішні, бо завтра може змінити ситуація, і ви, районна рада, я думаю, що повинні знайти спільну мову, зустрічатися. І чому ви ще ніхто не рахуєте з думкою колективу? Ні кожного, ні того рядового лісника. На протязі двох місяців, коли була районна сесія, розглядалося питання про недовіру голові держадміністрації, де лісгос перетерпів майже 110 перевірок різних установ. І нема такого, що ми рубаємо з плеча. Ми не рубаємо з плеча. Ми мусимо починати тут процес децентралізації влади з якогось району. Якщо б всі райони в державі звернулися і мали бажання, самі глибоко переконані, що ми б хотіли децентралізацію влади, то всі мабуть звернути, тільки у нас 420 районів до президента і звернутися до Верховної Ради, і вони б це прийняли. Розумієте, це є життєва необхідність. Бо на даний момент мене вразило те, що змін не пройшло. Кулуарний розподіл коштів, кулуарні призначення, кулуарні погодження, кулуарні обсталися люди на роботі, хто не мав ще вставати на роботі. Розумієте, тільки ми за це йшли, то ми тоді добилися свого. Але якщо не за це, то маємо прийняти відповідне рішення. Хто за? Добро.